Прикриваються цивільними жителями як живим щитом. На приморській ділянці фронту свої самохідні артилерійські установки та мінометні батареї московицькі убивці розташовують, коли стріляють просто серед житлової забудови загарбаних населених пунктів. Там і тепер мешкають люди, і стріляти туди у відповідь навіть, це ворог точно знає, наші військові, аби не наражати мирних на небезпеку, не будуть. З передової, де така важка ситуація, на Приазов'ї репортаж Руслана Єрмолюка. Почернілі від вогню ящики, побиті скалками мішки і викорчовані довкола дерева. Перемир'я на Приазові виглядає саме так. Буквально 2 місяці назад питалися розібрати 120-ми мінами все, що залишилося. Уся важка артилерія окупантів стоїть просто навпроти. Мінометні батареї розташовані прямо поміж житлових будинків тимчасово загарбаного росіянами українського села. Попереду там є село, в якій вони розташовують свої позиції там для колективної зброї. І так якби прикриваються мирним населенням, тобто вони відкривають по нас вогонь, і ми не можемо дати їм відповідь. Усе важке летить з окупованого селища, і звідти працюють ворожі заїжджі снайпери. Частенько бувало слышно, що одиночні вистріли. Цьому хлопцеві лише 21. Це його перший вихід на передову і перші ворожі обстріли. Батьки, зізнається, боєць його підтримали. Натомість однолітки, коли вирішив йти на війну, не зрозуміли. Говорять, зачем воно тобі потрібно, он мог би далі вчитися. Либо поїхати на заробітки. Війна у полях Приазов'я змінюється щороку. Від дистанційних мінувань нині окупанти здебільшого переключились на повітряні бомбардування наших укріплень, тому щойно наші хлопці чують у небі звук ворожого дрона, відкривають вогонь. Кидали воги неприцільно, ну і зразу після скидування вога втікали до себе на свою сторону. Стрілкотня, кажуть наші військові, тут лунає щовечора. Розриви протитанкових гранат чути через день. Міни вибухають приблизно раз на тиждень. Ситуація на передовій нині зовсім непередбачувана. Кілька днів може панувати тиша та якоїсь миті. От єдиного залпу може вибухнути уся ділянка фронту. Руслан Єрмолюк, Михайло Путята, Олександр Лубок, Спецкор 2+2.